Любите мене? Мама, мама воля. О 22:20. Пацієнти, що скаржаться на чутливі зуби, хочуть позбутися болю. Таким пацієнтам я кажу, що я їм можу допомогти. Найпростіша порада – це змінити зубну пасту. Я рекомендую Sense 1. Sense 1 допомагає зменшити чутливість та боротися з карієсом. І ще він освіжає погляд і допомагає підтримувати ясне здоров'я. Sense 1 працює як паста, яка допомагає знизити чутливість. І як звичайна зубна паста. Саме на ці характеристики я звертаю увагу, коли рекомендую зубну пасту. Бонжур, десерт. Все заради жіночої втіхи. Новини з Укрнет. Зубний біль, розчинний солодовий лактив допомагає подолати зубний біль вдвічі швидше. Наше покликання – робити усе, як ви любите. Ми помітили, що ви любите ділитися. Тому створили новинку для компанії Chicken Box. Це коробка з трьома курячими делікатесами. Макнагетс, кульки Макбайтс та курячі крильця. Chicken Box створена, щоб ділитися з друзями. А ти готова до сезону бікіні? Мабуть, ні. Спробуй просіть місце фітнес із цілими злаками. Клітковий дактиль.